Ну, а тепер поговоримо про школи. Від сьогодні школярі і студенти Києва повернулись за парти та в аудиторії. Згідно з рішенням комісії з надзвичайних ситуацій, у столиці відновлюється очне навчання для всіх освітніх закладів. Це стало можливим, бо захворюваність поступово знижується, як і рівень госпіталізації хворих на COVID-19. Дистанційне навчання залишиться, але лише в окремих класах чи закладах за певних умов. Кожен директор навчального закладу несе персональну відповідальність і приймає рішення, якщо до захворюваності, випадків захворюваності, закриття тих чи інших класів, чи закриття школи. Цю тему детальніше зараз обговоримо із Валентином Мондриївським, заступником голови КМДА. Він зараз з нами має бути на зв'язку. Пане Валентине, чуєте нас? Доброго дня. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, чи вистачає вчителів? Тому що знаємо, що ви обіцяли всіх невакцинованих відсторонити від роботи і таким чином забезпечити 100% вакцинацію всіх співробітників навчальних закладів. Отож, оскільки така ситуація відбулася, чи немає браку кадрів? Немає браку кадрів, є бажання працювати, і браку кадрів немає як педагогічних працівників, так і для так і працівників, які не є педагогами, це технічні працівники у закладах освіти. Всі працюють, той, хто не має вакцинації, а таких невелика зовсім кількість, і відсторонені, міський голова вже про це сказав, всі педагоги і технічні працівники, які працюють з дітьми, мають вакцинацію. Тому всі школи сьогодні відкриті, окрім однієї в Солом'янському районі, яка 221, яка не працює з причин пориву тепломережі, немає опалення, але я думаю, що за день, сьогодні чи за завтра це пошкодження усунуть і школа працюватиме. Всі інші школи відкриті сьогоднішнього дня для всіх вікових груп дітей. Працюємо, немає браку в педагогічних працівниках, працюємо, даємо діткам знання. А чи інформація про те, скільки вчителів відсторонили від роботи без вакцинації? І чи відсторонювали, до прикладу, тих, у кого протипоказання? Орієнтовно це десь 0,1% від усіх, одна десята відсотка від усіх працівників, які є в місті Києві. Це невелика кількість. Київські педагоги на фоні всіх регіонів країни мають найвищий рівень вакцинації за останні півтора місяці. А вчителів відсторонювали із збереженням місця роботи? Тобто вони ще можуть повернутися чи ні? Чи це було звільнення вже? Ні, звичайно, ніхто нікого не звільняє. Якщо людина хоче працювати, немає ніякого сенсу звільняти людину з роботи. Ми маємо всі усвідомлювати потребу вакцинації. Це не якесь там зобов'язання чи примус. Це безпека наша, безпека педагогів, безпека дітей. Тому кожен з київських вчителів розуміє таку важливість. І ми до цього, по суті, були готові ще до того, як потрапили в червону зону. У нас в Києві був найвищий рівень вакцинації серед педагогів. Я так розумію, діти повернулися в школу через те, що у нас зараз трошки більш-менш стабілізувалася ситуація із захворюваністю, менше тих, хто інфікований, менше госпіталізацій. Якщо раптом знову цей показник підскочить, якщо раптом знову червона зона, діти знову підуть на дистанційку? Чи вже оскільки всі працівники вакциновані, вони зможуть безпечно навчатися на очній формі? Ми знову повертаємось до цього питання. Питання не в тому, скільки вакциновано працівників. Працівники вакциновані, вони готові працювати. Мова про дітей. Рівень захворюваності дітей, він є основним показником. Якщо рівень захворюваності, не дай Боже, буде підвищуватись, хоча фахівці не дають такого прогнозу, будемо сподіватися на краще. То так от, якщо буде рівень стрімко зростати захворюваності дітей, то, безумовно, ми готові до прийняття рішень для повернення на дистанційний формат навчання. Але я сподіваюсь і переконаний в тому, що ті рішення, які ми приймали по дистанційці, вони дали свій результат, і ми матимемо нормальний очний процес навчання
до канікул точно, потім після канікул спокійно перейдемо в новий рік, і діти матимуть можливість навчатися в очній формі. Дякуємо вам, почули. Так, а ще питаннячко, канікули будуть подовжені, чи такі, як зазвичай, чи щось змінюється в цьому процесі? З урахуванням того, що ми не продовжували попередні канікули, значить, ми не маємо підстав скорочувати наступні. Тому канікули поки що плануємо за графіком, так як це передбачено планами на навчальний рік. А з якого числа діти йдуть на канікули? В кінці грудня, в 20-х числах грудня. Почули вас. Дякуємо дуже. Спілкувалися щойно із Валентином Мундриївським, заступником голови КМДА.